що ви не кажіть, а руками сестри – це руки Янгола. Це руки особливі, що вміють жизнь мудира берегти. Фільм «Віра, надія, любов» – робота учениць студії «Фотокрок». Співавтор та оператор Олена Дегтяр розповідає, як обирали тему фільму. На жаль, всі згадують лише героїв, які захищали нашу країну. А тих, хто лікував їх, хто допомагав на фронті, мало хто про них що знає. Тому ми вирішили підняти це питання, згадати, як зародилося взагалі мистецтво, хто був першими мистецтвами, хто це взагалі придумав. У стрічці розповідали історії родичів. Моя соавторка Соня, її бабуся та прабабуся була на фронті, у них залишилися документи, фотографії, старі ордени, тому це питання важливо для неї, тому що там була також дуже складна ситуація. Бабуся мала тікати з села, до якого прийшли німці, і для того, щоб рятувати воїнів, вона змінила свій вік у паспорті. Робота над документальним фільмом тривала рік. Цей фільм отримав нагороду всеукраїнського конкурсу, став лауреатом, а також лауреатом міжнародного конкурсу «Кришталеві джерела». І 8 вересня на міжнародному конкурсі «Дитятко» він став кращим документальним фільмом, знятим в дитячій студії. У стрічці використані спогади та інтерв'ю медиків Миколаївського військового госпіталю. Завдяки цьому фільму піднімається дійсно патріотичний дух нашої медичної служби і відроджуються ті історичні традиції нашого госпіталю. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.